дня, шановні колеги! Я Роженчук Інна Валентинівна, учитель української мови та літератури, голова методичного об'єднання вчителів-філологів гімназії імені Тараса Шевченка міста Кропивницького. Сьогодні я представлю вам проєкт «Стім-подорож. Пара рушій прогресу і фантастики». Цього навчального року наше НВО замість предметних тижнів вирішило провести три міжпредметні декади – історико-філологічну, що включила українську та іноземні мови, українську та світову літературу, історію, предмети мистецького циклу, малювання, музику, хореографію. Її було проведено в листопаді. Економічно-математично, що розрахована на математику, інформатику, технології, проводитиметься в лютому, а також декаду природничих дисциплін, у якій найбільшу увагу буде приділено фізиці, хімії, біології, географії, екології та фізкультурі. Цю декаду заплановано на квітень. Проте кожна декада не обмежується колом визначених предметів. Організаторам потрібно задіяти щоразу якнайбільше навчальних предметів, таким чином поєднати точні науки і гуманітарні, провести досліди, експерименти, створити художньо-мистецький контент. Пропонуємо вашій увазі алгоритм роботи під час планування декади. Отже, спершу виникнення ідеї, потім створення планів, пошук інформації, проведення дослідів та експериментів, організація творчих заходів, підготовка заключної конференції. На сьогодні можемо представити матеріали першої історико-філологічної декади на тему «Пара. Рушій прогресу і фантастики». Мета нашого проєкту – сформувати в учнів пізнавально-дослідницькі інтереси, залучити їх до творчого пошуку, розвивати аналітичне і критичне мислення під час вивчення природного явища як об'єкта на міжпредметному рівні. Провідна ідея нашої подорожі – від стім до стім, від водяної пари, історії виникнення парових машин, їх розквіт у вікторіанській Англії, до стім освіти, що включає арт-компонент, а також від стімпанку, як стилізації доби парової техніки, до наукової фантастики, що спрогнозувала ряд наукових відкриттів, твори Герберта Велса та Жуля Верна. Джерелом ідей проєкту стала книга Марка Ходдера «Загадкова справа Джека Стрибунця». Саме в цьому романі стилізовано зображено вікторіанську добу, яка стала золотим століттям у розвитку парових механізмів. Ілюстративним матеріалом також слугували фільми «Машина часу» як форма умовної подорожі, «Дикий-дикий вест», «Парові машини», «Молодий Франкенштейн», «Наукові пошуки в біології», «Пригоди Шерлока Холмса», «Хімічна лабораторія криміналіста». Таким чином розширюємо межі пошуку, що включатиме не лише науку, а й історію, літературу та елементи стімпанку, мода, малюнки, майстер-класи, зустрічі з цікавими особистостями, техноквести. Наступний етап роботи – планування завдань для різних предметів, які включено до декади, та заходів, що проводитимуться протягом 10 днів. Важливо також спланувати пошук інформації, щоб бачити, які предмети охоплює декада, а які розглядатимуться на наступних. Необхідно також наповнити НВО візуальною інформацією, щоб усі знали про початок декади. Окрім оприлюднення планів, пишемо оголошення про Techno Victorian Fest. Розкриваємо за допомогою плакатів ідеї декади «Від стім до стім», «Пароплав», «Паровоз» і «Пароклас». Пропонуємо долучити свої малюнки до технозоопарку. Створюємо фотозону «Стімпанк у моді». Також створюємо модель механічного годинника як символу нашої подорожі в часі та показника задіяних до першої декади навчальних предметів. Наступний етап роботи практичний – це проведення дослідів з парою. Так, учні початкової школи вчилися утворювати водяну пару із сухого льоду, досліджували явище конденсації, утворюючи за допомогою шлангу краплинку води.
Школярі з учителями провели ряд квестів. Учні-початківці шукали скарб за станціями, що були намальовані на віконних шибках по надиханій парі. А дев'ятикласники пройшли квест містом, шукаючи техноцікавинки Кропивницького. Під час перев керівник гуртка дизайну та вчителі трудового навчання разом з учнями провели виставки та майстер-класи з виготовлення сувенірів, аксесуарів та моделей одягу в стилі стімпанк. Також цікавою формою роботи стало написання листів у минуле іноземними мовами, у яких учні розповідали уявним громадянам вікторіанської Англії про сучасні технічні винаходи. Учні 5-6 класів створювали технозоопарк – розмальовки в стімпанк-стилі. Під час декади учні познайомилися з цікавими людьми, творчим хобі яких став стімпанк. Мистецьким наповненням декади став перегляд мод і танець у техновікторіан стилі. We'll be right back.
Заключним етапом декади стала учнівська конференція, під час якої кожен предмет був представлений одним чи кількома слайдами. На захист слайду виділялося 1-1,5 хвилини. Відповідно до плану, розглянуто значення слова «пара» у мові, його словотворче гніздо з новотвором «парокласс», досліджено вплив фантастичної літератури на наукові винаходи. Розкрито особливості вікторіанської доби в Англії, підготовлено матеріали з історії парових машин, відкриття в біології, теорія видів Чарльза Дарвіна та хімії, створення хімічної лабораторії криміналіста. Досліджено географічні подорожі британців в Африці, а також представлено інформацію з історії виникнення обчислювальних машин та про особливості стімпанк-ігор. Ще одним творчим кроком стало моделювання козацького підводного човна за твором Володимира Рудківського «Джурій підводний човен», як літературної паралелі до роману Жуля Верна «20 тисяч ліє під водою». Під час конференції учні гуртка моделювання на 3D-принтері розробили умовну модель підводного човна і виготовили її. Презентацію до конференції можна переглянути за адресою. Учні та вчителі НВО з нетерпінням чекають на продовження STEM-подорожі під час наступних 2 декад, результати яких ми сподіваємося представити на наступних сесіях WebSTEM-школи. Дякую за увагу!